Щоб приготувати шашлики і шампіньйонів, підготуйте пряну суміш для грибів. Змішайте сіль, чорний мелений перець, паприку, сухий чебрець та мелений мускатний горіх. Притрусіть спеціями шампіньйони і перемішайте. Залишіть маринуватись на кілька хвилин. Замочіть у воді дерев'яні шпажки на 10 хвилин. Розтопіть вершкове масло. Приготуйте листкове тісто. До борошна додайте сіль та влийте газовану мінеральну воду. Місіть тісто, поки не перестане липнути до рук. Потім розкачайте тісто у пласт завтовшки 3 мм. Змастіть його розтопленим вершковим маслом, скатайте в рулет та притисніть долонею. Знову розкачайте тісто і повторюйте процедуру доти, поки тісто не стане еластичним. Накрийте тісто плівкою і поставте в холодильник на 15 хвилин. Бринзу наріжте кубиком 2 на 2 см. Болгарський перець очистіть від насіння і наріжте кубиком 3 на 3 см. Замариновані шампіньйони розріжте на опіл. Сформуйте грибні шашлички. На кожну шпажку нанизуйте інгредієнти в такій послідовності: половина гриба, шматочок бринзи, болгарський перець. Повторіть так ще двічі. Усього має вийти 5 шашличків. Охолоджене тісто розкачайте на прямокутник 20 на 15 см. Розріжте на 5 смужок завширшки 3 см. Огорніть тістом кожен шашличок. Викладіть їх на деко з пергаментом та змастіть збитим яйцем. Зверху посипте насінням кунжуту. Випікайте за температури 180 градусів впродовж 30 хвилин.